На Прикарпатті оголошено штормове попередження. Очікується сильний дощ і мокрий сніг, йдеться у повідомленні надзвичайників. Про погіршення погоди попереджають і синоптики. Сильні зливи, окрім Івано-Франківської області, падатимуть на Закарпатті та Львівщині. Сильні дощі впродовж понеділка литимуть у західних областях. Парасольки потрібно із собою носити впродовж тижня, кажуть синоптики. На завтра очікуємо в горах з мокрим снігом. Дощ в горах з мокрим снігом. Тобто там ми очікуємо опади. А вже на 26 і 27 знову очікуємо опади, невеликі опади в горах з мокрим снігом. І по області дещо підвищиться температура, буде температура 2-6 тепла, а вночі, а в день 10-15 градусів тепла. Циклон, який насувається на Україну з Балкан, принесе похолодання, а у горах навіть випаде мокрий сніг. Над нами зона опадів, центр якої знаходиться над Балканами, але фактично ми в цій великій зоні, і ось тут приблизно знаходиться наша, зараз я вам скажу, ось тут приходиться Івано-Франківська область, десь приблизно в цьому районі. Відповідно, ви бачите зеленим кольором, це зона опадів. Ми очікуємо вночі проходження опадів у вигляді мокрого снігу, особливо в гірській частині Івано-Франківської області. Мокрого снігу, мається на увазі опади у вигляді мокрого снігу з дощем. Загалом вже до кінця жовтня за вікном буде 2-6 градусів тепла вночі та 10-15 вдень. А листопад синоптики прогнозують також доволі теплим та принаймні три декади без снігу. Снігу поки що такого не буде, тільки в горах. Навіть от жовтень ми дивилися і наперед, і на листопад. Температура буде стала приблизно, буде плюсова 8 до 10 градусів, 12 градусів тепла в день, а вночі, якщо буде прояснення, то буде температура місцями мінус 2, 1, 2, особливо це в горах. А так, до третьої декади листопада ми очікуємо таку стабільну погоду без якихось катаклізмів.